Ну, а почнемо з того, що Офіс омбудсмена зафіксував понад 240 випадків вилучення дітей в українських біженців, які опинилися після початку Великої війни у Європі. Як убезпечити українців від подібних історій? В чому розбіжність українського європейського законодавства? Про це поговоримо із Дмитром Лубенцем, уповноваженим з прав людини. Він з нами на прямому зв'язку, уповноважений з прав людини Верховної Ради. Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, вражаюча цифра, понад 240 випадків вилучення українських дітей. Скажіть, яка головна проблема, з якою стикнулися родини, в яких вилучали дітей? Вітаю, студія, вітаю, Україна. Дивіться, у нас проблема виникає через те, що у нас по-різному трактуються офіційні представники. Наприклад, рідна бабуся, яка з онукою може вільно пересуватись по всій території України, як тільки вона виїхала в Європу, то вона не вважається законним представником, законним опікуном. І соціальні служби в разі виявлення цього факту можуть звертатись до суду з тим, щоб офіційно встановлювати опікуна або піклувальника з числа громадян цієї країни, на території якої вони зараз перебувають. Це перше. Друге. Документи. Офіційні опікуни, піклувальники, які встановлені соціальними службами України, не вважаються такими, як законними, на території Європейського Союзу. Третє. На жаль, ми фіксуємо факти, що соціальні служби європейських країн можуть трактувати як негідне поводження з дітьми навіть рідних батьків. У нас є такі випадки, коли, на думку соціальної служби, мама занадто голосно розмовляла зі своєю дитиною. І на підставі цього дитину тимчасово вилучили навіть у рідної мами. Тому проблеми дійсно є. Я б сказав би, що ми фіксуємо зменшення кількості таких випадків, напевно, через те, що наші громадяни розуміють, що треба приводити у відповідність свої документи, треба якось по-іншому вести себе на території європейських країн. Ну і я це пов'язую з тим, що офіційно ми не доводимо до статистичних даних такі випадки, коли, наприклад, у нас тільки з'являється інформація, я звертаюся до омбудсмена відповідної країни, вони втручаються в цю ситуацію і без рішень суду, без якихось додаткових юридичних моментів вирішують питання наших громадян. Тобто в нас це дієво працює. Пане Дмитре, а ви навели такий приклад про бабусю і дитину, які можуть вільно пересуватися територією України, але ну, не мають такого права в Європейському Союзі. Чому виникає така правова колізія і чому прикордонники з того боку не попереджають про те, що, мовляв, якщо ви бабуся цієї дитини, то у вас можуть виникнути проблеми в Європейському Союзі, якщо ви будете перетинати кордон? А я додам то запитання, чи справді це стосується всіх країн, тому що, наскільки я знаю, є багато країн, де українські діти можуть перебувати зі своїми бабусями і дідусями, якщо їхнє опікунство підтверджується в тій країні, куди вони приїхали. Ви абсолютно правильно кажете, що якщо в країні вже підтверджений факт офіційного піклування, опіки, то проблем взагалі немає. Чому по-різному трактується? Це національне законодавство, вони відрізняються. Наприклад, знову ж таки, найбільша відмінність, що в Україні органи опіки і піклування встановлюють опікунів. На території Європейського Союзу це робить виключно суд. Друге, коли прикордонники пропускали абсолютно всіх наших громадян, ми виходили з питання безпеки. Тобто пропускали, навіть незважаючи на те, що у багатьох не було там закордонних паспортів, взагалі не було документів у дітей, я маю на увазі там паспортів, були свідоцтва про народження. В той період нам пішли на зустріч і пропускали абсолютно все цивільне населення, дітей, бабусів, дідусів, тобто випускали абсолютно всіх. Але після того у нас був час, у нас, я маю на увазі, громадян України, для того, щоб на території відповідної країни привести документи у відповідність до національного законодавства тієї країни, де ви перебуваєте. І тут у нас виникали
і найбільше запитань. Коли наші громадяни кажуть, ми не знали, що треба робити. Але знову ж таки, те, що ми не знали, не звільняє нас від відповідальності. Пане Дмитре, наскільки я тоді розумію, рекомендація загальна, що опинившись в європейській країні, навіть якщо за українським законом ви виїхали або вивезли дітей на легальних підставах, як бабуся і дідусь, то в країні перебування треба підтвердити, що ви є опікуни, і в кожній країні існує свій окремий механізм, як це робити. Ви правильно говорите зараз, що люди кажуть, що вони не знали, а де той ресурс, який відповідає за обізнаність громадян, які вивозять дітей або які самі виїжджають. Бо я пам'ятаю, наприклад, під час ковіду на сайті Міністерства закордонних справ була дуже хороша інтерактивна карта, яка розповідала особливості законодавства, які стосувалися ковіду в різних країнах. А як бути зараз? Де найкращий ресурс, щоб про кожну країну знати все? В першу чергу я радив би всім вставати на консульський облік наших дипломатичних установ. І в першу чергу від наших дипломатів ви отримуєте повний спектр всієї інформації, консультації, підтримки, що треба робити, які у вас документи, до кого треба звернутись. І наші дипломати готові і це і роблять. Окрім цього, я раджу всім, у разі, якщо у вас є питання, звертайтесь і особисто до мене. Є телефон гарячої лінії. Ми навіть окремо зробили окремий ресурс, веб-сайт, коли ви можете до нас написати. І так само, користуючись моїми контактами з омбудсманами відповідних країн, ми надамо вам всю необхідну підтримку. У нас, до речі, найбільше проблем виникало на території Італії. Це закінчилось тим, що я провів онлайн-зустріч з омбудсманами Італії. Там трошки інша система, там їх декілька, і вони розбиті по регіональному принципу. От всіх ми їх зібрали, я окреслив перелік питань, навіть дав вже прізвища і конкретні випадки, які я попросив взяти на особистий контроль і там допомогти вирішити ці питання. Все було зроблено, допомога була. І коли зараз до нас звертаються, так само. Знаєте, це виглядає як десь ручний режим, так, але коли я отримую звернення, я просто по телефонному дзвінку я зразу набираю своїх колег за кордоном і просто кажу, дивіться, ось така ситуація на території вашої держави, в такому-то місті знаходиться українська сім'я, от контакти, от бабуся, от там офіційні піклувальники. Я вас дуже прошу, відправте когось своїх, щоб вони допомогли, можливо, надали якусь зразу допомогу, гуманітарну допомогу, психологічну допомогу. Але саме головне, не забирайте дітей. Пане Дмитре, серед цієї статистики, яку зафіксував Офіс омбудсмена, 240 випадків вилучення дітей в українських біженців у Європі. Ви тільки що згадали про те, що все відбувається в такому режимі переговорному з кожною країною окремо. Який статус взагалі цих справ? І наскільки батьки, у кого дітей вилучили, можуть бути спокійні за те, що держава Україна їх там підтримує і коли ці справи завершаться? Ну, коли у батьків забирають або у офіційних піклувальників, опікунів забирають дітей, то зрозуміло, що їх не так просто заспокоїти. І у нас деякі випадки закінчились позитивно лише тоді, коли ми фізично повертали дітей з території цієї країни в Україну, повертали сюди дорослих, і тут вже родини воз'єднувалися. Були такі випадки, коли у нас на території цих країн після втручання нас, наших дипломатів, вирішувались питання в судовому порядку і дітей повертали. Не скажу, що це, знаєте, так легко вирішується, як може статись. У нас є кейси максимально важкі, над якими ми працюємо. Наприклад, в Німеччині у нас є випадок, коли у мами забрали дитинку і вже було 3 засідання суду. І поки ми не добились, що дитинку повернули мамі. Тому, забрали через що? Забрали через те, що соціальна служба трактувала, що мама негідно поводиться зі своєю дитиною. А мами можуть бачитися там час від часу з дитиною? Як взагалі це відбувається? Мама бачиться з дитиною, але знову ж таки, це не повний доступ, скажімо так, і тут у нас є проблеми.
Пане Дмитре, і ви говорили про юридичні колізії, які пов'язані з тим, хто трактується опікуном в Україні, а хто за кордоном. Є ще одна юридична колізія, можливо, яка стосується перетину кордону дітьми, наприклад, 16 років. За українським законом дитина від 16 років з закордонним паспортом може спокійно виїхати за межі України, пройти український паспортний контроль. А що з нею стається далі, коли вона потрапляє на територію Євросоюзу, якщо вона без супроводу подорожує самостійно, чи не виникне у цієї дитини проблем? Може виникнути. Дуже правильне запитання. Дійсно, у нас можуть вони виїжджати. І по території європейських країн вони теж можуть пересуватись. Але в разі, якщо, наприклад, на дитину звернуть увагу там поліцейські, або запитають, куди ви їдете, і коли вони побачать, що поруч немає дорослих, то можуть виникнути питання до дитини, а автоматично виникнуть питання і до батьків. На підставі чого ви відпустили дитину? Якщо дитина самостійна, ну це в принципі, ну знаєте, для Європи нонсенс, коли дитина сама взагалі пересувається. Вона повинна бути або з дорослими, обов'язково з дорослими, або батьками, офіційними піклувальниками, або в складі якоїсь там групи дитячої, де є офіційний супровід, є відповідальний, тобто вони їдуть чітко визначене місце їхнього знаходження. Можливо, це туризм, або освітні процеси, або щось інше. Але дорослий повинен бути. І звертають увагу, що якщо немає дорослого поруч, то як швидко, наприклад, дорослі відповідають на телефон. Дитина набирає і каже, тут мене зупинили. Швидко відповідають, не швидко. Тобто, знаєте, таких нюансів їх дуже багато. Але наші дорослі повинні розуміти, що по-іншому, напевно, відноситься наша держава і європейські країни, де вони максимально ретельно дивляться за захистом прав дитини. Вони, от знаєте, це у них в голову угла ставиться, так би мовити, і вони максимально швидко приймають рішення навіть обмежувати права дорослих, але якщо вони вважають, що це захищає права дитини. У нас, на відміну від європейських країн, ми завжди як держава, ми знаходимо баланс між батьками і дітьми, що ми, знаєте, такі довготривалі процеси, неодноразове засідання органів опіки і піклування. Ми намагаємось знайти баланс, щоб дитина залишалась там в сім'ї. То в Європі там максимально легко і швидко приймуть рішення дитину вилучити, а потім вже розбиратись, чи насправді законні батьки, там біологічні батьки все ж таки захищають права дитини. Тому це треба точно розуміти. Пане Дмитре, я правильно тоді розумію, що ви не радите відправляти до родичів чи до знайомих в Європу дитину 16+, без супроводу дорослих, тому що вона може за європейськими законами не доїхати туди, куди ви планували? Так, я би дуже ретельно до цього відноситись. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина поїхала за кордон, або знаходьте можливість її привезти, передати офіційно, оформити офіційні документи, нотаріально завірені документи з перекладом на мову, на національну мову цієї країни, щоб у дитини і у дорослих, у яких вона буде перебувати, точно був весь пакет офіційних документів. І знову ж таки, приїхали, обов'язково станьте на консульський облік нашої дипломатичної установи. І от якщо виникатимуть якісь питання додаткові, ми вже декілька хвилин показуємо лінію, гарячу лінію, куди можна звертатися. Це лінія українського офісу омбудсмена. Якщо раптом у вас виникнуть якісь запитання стосовно того, стосовно вашого перебування в Європі з дитиною. Пане Дмитре, не можемо вас не запитати також про полонених українських, які опинилися в Угорщині. От з'явилася новина про те, що троє із них повернулися в Україну. А що відомо про решту 8 полонених? І що ці троє розповідають, якщо вони вже повернулися в Україну? Як відбувався цей обмін? Троє колишніх військовополонених повернулись в Україну, цей факт я підтверджую. З самого початку цієї всієї історії, на мій погляд, Угорщина підігравала російській стороні і російській пропаганді.
що нібито немає проблем повернути військовополонених, якщо є ініціатива. Так от, ініціатива з боку української влади завжди була, є і буде, причому провести великі обміни всіх на всіх. Ми запрошуємо всіх партнерів, у яких є можливість повертати наших громадян з території РФ або з тимчасово окупованої території України, приєднуйтесь до наших ініціатив, до наших мирних ініціатив. Угорщина робила це абсолютно таємно, без всякого інформування української сторони, що вже є порушенням міжнародного гуманітарного права та порушенням Женевських конвенцій. Бо переміщення військовополонених повинно бути тільки після того, як проінформована країна, звідки вони походять. Коли російська сторона передала, за нашими даними, 11 військовополонених громадян України на територію Угорщини без інформування України, таким чином, ну, ми звикли, що росіяни порушують все, що тільки прийнято в світі. Але що це настільки відкрито і свідомо може зробити країна, яка входить до складу Європейського Союзу і НАТО, ну, напевно, для нас це стало таке здивуванням і несподіванкою. Тому я публічно наголошую, що я трактую дії Угорщини як порушення міжнародного гуманітарного права. Я зразу звернувся до угорського омбудсмана, на жаль, у нас відповіді поки не надійшло, щоб він приїхав, перевірив умови їх перебування, чому до них не допускають наших дипломатів, чому у них обмежили коло спілкування, чому їм не дають, за нашими даними, мобільних телефонів, щоб вони просто повідомили своїх рідних, що вони перебувають в безпеці. Ну, тобто запитань дуже багато. Де вони зараз перебувають, 8 наших військовослужбовців, ми знаємо, публічно про це не кажемо. Ми хочемо, щоб Угорщина все ж таки офіційно вийшла і прокоментувала цю ситуацію. Ви, напевно, бачили, що у нас двічі зробили заяву угорський уряд, що вони не мають до цього відношення, що це нібито якась ініціатива окремого віце-прем'єра. Я думаю, що з самого початку це планувалось як така інформаційна спецоперація проти України спецслужбами Російської Федерації, в тому числі залученням угорської сторони. Але, напевно, що наша реакція була настільки миттєва, швидка, що розбила всі їхні плани. Але це не означає, що вони зупинились. Я думаю, що вони будуть продовжувати шукати нові можливості для дискредитації як української влади, так і України в цілому як держави. Пане Дмитре, дуже вам дякуємо. Дмитро Глубінець, уповноважений з прав людини Верховної Ради України, був гостем прямого ефіру «1+».